наші амбіції говорити про надважливе і пристосувати його до реального життя. Мы, в принципе, работаем параллельно на разных масштабах. Может быть, фокус – это объект конкретный, да? Влияние этого объекта на масштабе района, квартала, на масштабе города. In this group, we have, in fact, 2 people who aren't from Ukraine. We have 1 student from India, another from Georgia. So we're really getting a more broad base of ideas and opinions and geographic representation as well. And once having those people working together on one urban issue, then you can actually learn about the perspectives of the others and then taking this back home to your work and maybe getting more aware of why there are those challenges in the city halls, for instance. I'm Elena Machaiza from Republic of Georgia. I graduated my bachelor's degree in field of architecture. Мене звати Тищенко Ігор, я працюю в аналітичному центрі CEDAS. Well, myself Neha. I'm from Bombay, working as an assistant professor in University of Bombay. Мене звуть Сергій Кізіма, я з Чернівців, я працюю в управлінні освіти Чернівецької міської ради. Мене звати Катя, я архітектор публічних просторів у проєкті «Будуємо Україну разом». Найбільше таке очікування – це отримати таку якусь загальну, комплексну картинку на міські процеси з різних точок зору, так як ми тут міждисциплінарна команда. It's not very difficult to cross the boundary and see other cultures and just explore, keep on exploring and keep on learning. По суті, найцікавіше це буде досвід спілкування з іноземними лекторами. Це спікери, які вже мають якісь такі позитивні історії успіху щодо своєї діяльності в напрямку урбаністики. Well, first of all, I have to know the theoretical side, definitely. It's important for me. As well, I'm interested in Ukrainian cities itself and how people are treating it, and especially professionals, because these are the people who are going to create like future cities of Ukraine. So we split up into groups, basically. We did something like a small task force group or commando structures, which had several areas assigned. And they had to go out and see there, for example, look after simple things like understanding if public space is taken care of. We used geolocation tools, so we pinpointed these areas, we mapped basically what we saw. We will then put information together and try to understand what's actually going on in the area. Because very often when you look at a city from outside, you have the feeling you know it, but actually you really don't know how it works or what's happening there. First of all, it was raining. That was part of the fun. Ми ходили під дощем і одразу було видно, де місто інвестує в публічні простори, в тротуари, де ні. Загальна мета була зробити такий перший урбан-аналіз, подивитися на активність, типу забудови, характер району, дізнатися про основні якісь вузлові місця. Ми ходили по реально вулицях вущих, ніж одна машина. І там дуже приємно, тому що там є дуже старі красиві будинки, але, по суті, це мертва зона для міського життя. Звичайно, ми не охопили всіх людей, які там живуть. Тобто це, я думаю, було там 10-20 таких просто коротких розмов на вулиці. Але з цього можна скласти якесь певне розуміння, певну картину того, що відбувається. Це район виклик, я би так сказав. Район сповнений енергією, парадоксами. Питання в тому, що там є дуже багато енергії, вже дуже багато молодих людей. Там вже дуже багато молодих сімей. Питання в тому, що найбільший виклик – це яким чином правильно трансформувати цю енергію в розвиток цього району. Тому що там чітко є потреби, які потрібно задовольнити. Це питання в культурі, в культурних об'єктах, питання в освітніх нових закладах, і не лише в класичній освіті ми говоримо, а в громадських просторах. І питання в тому, щоб сам район жив як єдина екосистема. Чому Румунія? Тому що, по-перше,
Дуже схожі процеси відбувалися в цій країні з тими, що зараз відбувається у нас. По-друге, якщо ми беремо саме Тімішоару, це місто також було обрано в рамках програми GIZ «Інтегрований розвиток міст». І було дуже цікаво подивитися критично, насправді, а як цей підхід працює вже трошки постфактум. Нам дуже цікаво було подивитися на результати, плюс поспілкуватися з тими, хто був залучений до цього процесу. По-третє, місто Тімішоара саме за масштабом воно було дуже зручним для такого швидкого інтенсивного дослідження. Подивилися на різні проекти, які були реалізовані. Ключовим проектом був проект інтеграції річки в місто, тому що там була дуже схожа проблема на ту, яка є в українських містах. По факту річка є, але вона парадоксально виключена з міста. Було дві цілі – подивитися на процес європеїзації з одного боку, а з іншого боку знайти актуальні дані, актуальні спостереження для кейсу збоїща. It was really interesting opportunity to get to know what Ukraine really looks like with that amazing group of people that we are working. And our main focus of the project is decision-making process. Ми для себе вирішили фокус уваги зосередити саме на процесах трансформації в свідомості та айдентики. Ми для себе пропонуємо рішення, що нам треба підсилити ось ту ідентичність, щоб в людей сформувалися цінності і бажання перебувати саме в цьому мікрорайоні. Фокус нашої проектної пропозиції – це фактично нове планування для розширення району збоїща на півночі. Зараз район дуже страждає від деградації існуючої інфраструктури та точкової забудови. Це можна вирішити лише новою схемою прийняття рішень, яку ми, власне, розробили і зараз адаптуємо її під українські реалії. Тобто під закони, які регулюють містобудування, під специфіку Львова, під специфіку відповідальності різних інституцій. Ця орієнтація на процес прийняття рішень і на те, як ми можемо свої добрі, класні, прогресивні ідеї скомунікувати правильно муніципалітетам, не знаю, девелоперам, людям, які приймають рішення, оце дуже важливо. Once these challenges are identified, you can easily apply solutions also to other neighborhoods. It's not like that this is a custom-made, tailor-made solution or proposal, but actually approaches they develop, they can be applied also in other places. Going back to their normal life, they can use what they learned in the last 7 months. Тобто такий обмін, готовність дійсно взяти відповідальність за те, що відбувається в місті, за ці позитивні зміни. Я думаю, що це один з таких найголовніших, найкрутіших ефектів наших освітніх програм. Насправді вони в першу чергу про нетворк людей, про мережу однодумців, які дійсно готові, знають як, і морально і інтелектуально готові для того, щоб стати такими драйверами в Україні в різних містах нашої країни.